потязі і я під'їжджаю до Конотопу. Станція Конотоп – це великий залізничний вузол. Раніше звідси відправлялися потяги у різні напрямки – до Москви, до Білорусі, а також у країни Європи. Але після 2014 року багато потягів відмінили по звісним причинам. Місто розташоване у північній частині України. Зовсім тут недалеко кордон з Росією та Білоруссю. Вже багато років працює цей годинник. І точно показує час. Коли почалася війна, мешканцям цього міста було нелегко. Продукти зразу пропали з полиць магазинів. Хліб завозили рідко. І за ним були дуже довгі черги. Зараз з продовольством у місті все добре. Я приїхала у гості до сестри і мами. У всіх громадян, які проживають у приватних будинках у місті в цьому, воно таке у нас, можна сказати, трошки аграрне, є свої городи. Ось що вирощують люди на своїх городах. Це в основному вони садять картоплю. Ось і у моєї сестрички теж висаджена картопля. Так що огірочки у парничку. В цьому році весна була холодна. І огірків ще, напевно, немає. Зараз ми глянемо. Так, ще огірочків нема. У прошлому році вже огірки в цей час були. Так, що у нас тут ще є? Укропчик, капусточка, помідорчики, чесничок. Ось такий невеличкий город. Кукурузка, яблунька посаджена. А там кущі зі смородиною. Ось такий чудовий город. Така смачненька малинка. Такий розмір у моєї сестри малина. Бачили таку? Така червона смородинка. Зараз спробую. Добра. Вже почали розквітати лілії. Крьосна, ви де? Я тут. А як медвідь. Ведмідь у малині. Така класна малинка. Дуже добра. Мене ти звідтіля не виганеш. Це в нас район Загребелья. Тут протікає річка Єжич. Пташки літають над річкою.
вирушили на прогулянку. Ідемо. Мій племінник буде показувати гарні краєвиди. Практично всі, хто проживають у приватних будинках, тримають господарство, курочок, коз, корів, хто що може. Якісь квіти ростуть тут. Ось така тут місцевість. І ось мій провідник, мій екскурсовод. Ой, які високі тут дерева. Це тополі, які вони високі повиростали. Тут багато води і їм вистачає вологи. Тому вони такі тут широкі і високі. Мій екскурсовод мене привів в дуже гарне місце. Красивий тут такий пейзаж. Піднімаємось трошки вверх і будемо ще спостерігати зверху. Боже, яка краса! Чудовий вид. Пташок багато літає над цим озером. Трошки воно затягнулося тиною, але все одно тут гарно. Найкращий краєвид, такий чисто український. Доброго вечора, ми з України. Зараз знаходжуся у місті свого дитинства у Конотопі. Перед нами чудовий такий краєвид. Мій племінник мене сюди привів, показав мені його. Дуже тут гарно. Але що хочу розказати про це місто наше. Воно було почти місяць у облозі. З двох боків стояли росіяни на танках, вони заїжджали у місто, стріляли там по заводу, по вежі одній, було вбито декількох людей зовсім, які нічим не загрожували. Ну, можу сказати, що місто, слава Богу, отделалась легким испугом, если вот сказать по-русски. І слава Богу, небагато постраждалих тут. І будівлі в основному цілі, але є там трошки і зруйнованих будівель, які горіли. Ну, так їх небагато. Надіюсь, що орки сюди більше не прийдуть і що моє місто, місто мого дитинства залишиться таким чудовим, як воно є на зараз. У нього є багато проблем, які чогось з 90-х і ще раніше не вирішуються. Я не знаю, місцевою владою, хто в цьому повинен. Не ремонтуються дороги, дуже багато бідних будівель.
немає людям де працювати, бо заводи і фабрики позакривалися ще в 90-ті. І тому важко тут людям жити, багато людей тут на заробітках. Ще в 90-ті багато повиїжджали до Німеччини, до стран Європи. І, а хто тут залишився, вони у торгівлі працюють і ще так у сфері краси, можна так сказати. Небагато тут місць, де можна працювати. Раніше залізниця тут виручала людей, зараз теж там скорочення, бо потягів стало менше. В общем, багато проблем у цьому місті, але все одно тут гарна природа, люди тут живуть і люблять це місто. І бажаю йому процвітання на майбутнє. Кстати, чому пішла назва, з'явилась така назва Конотоп? Ось я стою, а піді мною ґрунт прямо як дише, бо тут болотиста така місцина. І тут у давні часи топли кони. Тому це місто здобуло таку назву. Іду і пружинить у мене під ногами ґрунт. У нас на Одещині море чудове, а тут своя краса. Тут недалечко у нас протікає річка Сейм, і там дуже класні місця для відпочинку. Там пісочок, хвойні ліси. Ну а тут такі озерця, річка Єзучка протікає і теж своя краса. Уточка. Раніше на Сейму у нас цвіли такі жовті кувшинки, білі лілії. Зараз не знаю, є там такі. Було дуже гарно. Ось у Конотопі є така гарна 7-ма школа, яка була построєна на благодійні кошти одного благодійника. Оце добра справа, яку він зробив. І люди будуть пам'ятати довго.
Про Конотоп ще ходять такі легенди, що тут живуть конотопські відьми. І коли тут були орки, конотопські відьми їх напугали. Сказали, що в них не буде чоловічої сили. І вони бистренько звідсіля пішли. Ось така тут чорна річка, тут всі відьми роблять свої чари. От. Цуцик до нас який прийшов, гарнесенький. Привіт. Ой ти, ай ти такий гарний. Такі тут у нас тротуари з такими ямами. Так, це будівля заводу «Червоний металіст». Колись тут працювало багато людей. Зараз все розвалене, розрушене. Так воно зараз виглядає, ця будівля. Зараз у нас лунає сирена. Надіємось, що все буде в порядку. Зараз покажу, куди було потрапляння снаряду ворожого, де тут горіло. Ось отут, бачите, туди воно потрапило, горіло, повилітали, скло повилітало. І вон надпис «Електромеханічний завод». Ось у цьому районі їздили танки, і тут вони були підірвані. Люди знімали їх зі своїх вікон. У Конотопі багато старих будинків. Деякі з них дореволюційні, є післявоєнні. Можна йти і розглядати цікаві візерунки на дереві. Також у місті багато красивих церков. Ось такий дитячий садочок. Теж таке гарна будівля. Все прибрано, чистенько. Чим відрізняється Конотоп від других міст України, невеличких таких? Тим, що в ньому ходить трамвай. Не у всіх таких невеличких містах у нас ходять трамваї. Зараз, коли проблема в країні з пальним, трамвай дуже виручає місцевих жителів. Звісно, це не такий трамвай, який я для вас знімала у Польщі. Він дуже старенький, але хоч який-небудь на ці часи ходить. Слава Богу, що він є. І надіюсь, що коли закінчиться війна, у нас буде оновлений трамвайний транспорт, і у нас будуть класні трамваї, такі як у Польщі.
центрі міста встановлена статуя коня як символ Конотопу. Декілька днів швидко проминули, і я вже вертаюся до Одеси. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей!